все, що може бути потрібно, ми в Одесі все зробимо. І наше завдання таке, знаєте, люди ходять зараз. У нас в Одесі два ветеранських хаби. Ветеран-хаб наш, який на Косовського 2D, це наш центральний центр надання адміністративних послуг в Одесі, де комфортні умови, по-перше, по-друге, доступне середовище для всіх. Працює ветеран-хаб, де можна і реабілітація, і працевлаштування, і будь-які консультації юридичні, яка тобі потрібна допомога, які там потрібні пільги, що все, що тобі потрібно. Все для того, що ми зробили так і далі продовжуємо. Вона буде працювати. При кожній лікарні ми є приміщення, є відділення спеціальне, де ми будемо, де ми вже робимо реабілітаційний центр. Наша кластерна лікарня 10, 1, 11. Це лікарні, в яких ми відкриваємо реабілітаційне відділення, і вони працюють з хлопцями, з тими, хто потребує на сьогодні допомогу, на реабілітацію. Тому що якщо ми думаємо про конкретного хлопця, ветерана, воїна, треба об'єднати всі зусилля.